Одеська мерія шукає підрядника для ремонту одного з корпусів інфекційної лікарні. На повне оновлення стін, стелі, підлоги, ремонт фасаду та даху, а також внутрішні роботи готові виділити 39,5 мільйонів гривень. Відповідний тендер вже оголошено через систему «Прозоро». Аукціон відбудеться 6 травня. Нагадую, що ремонтом лікарні почали займатися ще у 2018 році. Нині там триває ремонт корпусу номер 4.